Вкотре в області заговорили про справу Ігоря Варденця, головного лікаря Тернопільської комунальної районної лікарні, якого підозрюють у корупції. Рідні та адвокат не задоволені діяльністю правоохоронних органів. Ті ж запевняють, що чинять законно. Нагадаємо, понад рік триває слідство щодо лікаря-хірурга Ігоря Варденця, якого підозрюють у хабарництві. Адвокат запевняє, чоловік готовий і хоче відповісти перед законом, але після лікування, у якому йому перешкоджають. Він до теперішнього часу обмежений в своєму праві лікуватися в тому медичному закладі, в якому він хоче це зробити. Закони, Конституція України, основи законодавства про охорону здоров'я дозволяють йому це. Без проведення цього лікування стан здоров'я його покращитись не може, а відповідно він не може приймати участі ні в слідчих діях, ні в процесуальних діях, ні приймати участі в судових засіданнях. Незважаючи на це, слідчий своєю постановою на моє клопотання як захисника заборонив Ігорю Степановичу виїзд за межі території України для проведення лікування в тому медичному закладі, де він обрав. Незважаючи на це, слідчі судді раз на тиждень, два рази на тиждень, три призначають судові засідання, постійно намагаються доставити Ігоря Степановича в судове засідання і розглянути питання про застосування щодо нього запобіжного заходу, яке повинно було бути розглянуто ще до 21 квітня. Здоров'я Ігоря Варденця щодень погіршується, каже дружина Лариса. Торік чоловік переніс 4 інфаркти. Операція, до якої готувався заздалегідь, бо давно турбує серце, має проводитися у Німеччині, але виїхати за кордон не може. Теоретично адвокати всі сказали, що він може виїхати на лікування за кордон, немає ніякої заборони, немає ніяких обмежень його пересування. Але на всякий випадок ми погоджували зі всіма, з ким тільки можна було домовлятися, і в Києві, і в Тернополі, чи його випустять. Вести його треба було реанімобілем. Реанімобіль ми найняли в Києві за дуже великі гроші. І ніби офіційно всі сказали, що може їхати. Нема ніякої заборони юридичної, що може виїхати. Значить, ну, всі пам'ятають, як він виїжджав. Доїхав він тільки до Львова. За Львовом, ще десь під Львовом, машина ГАІ перекрила просто дорогу реанімобілеві і заставила його розвернутися, повернутися в Тернопіль. В Тернопіль вони привезли його під суд, значить, забрали лікаря з реанімобіля на 2 години, залишивши його самого під капельницею в реанімобілі. Ну, щастя, що мене ще пустили, бо шофер би, певно, цю капельницю не відключив, і могло би бути будь-які ускладнення, після емболія могла бути повітряна. Значить, 2 години в суді допитували того лікаря, який його супроводжував, чи може він приймати участь в судових засіданнях. Лікар був зовсім, ну, він тільки його перевозив, але історію він прочитав перед тим, як перевозив, бо ми договір підписували. І він сказав, що ну, хіба завезете його з реанімобілем на 2-й поверх. Тоді він так, от, лежачи в реанімобілі, може приймати участь. Ну, звичайно, що цього вони не зробили, але на 2 години вони його залишили без допомоги в закритій машині під сонцем, що, звичайно, що усугубило його стан. І після того, як вже вони відпустили, судове засідання закінчилося, він знов попав в реанімацію в Тернопіль, в Тернопільську другу лікарню. Натомість правоохоронці з дозволу прокуратури оприлюднили відео, на якому підозрюваний вимагає хабар у підприємця, а також запевнили, що справа тимчасово призупинена. Це відео з дозволу прокуратури на сьогоднішній день є розсекреченим. Ми його можемо показувати, в принципі, всім, хто бере участь в цьому сьогоднішньому зібранні. Це ще в кабінеті, це ще грудень місяць до хвороби. Оце він пише суму. Бачите, 50 тисяч приніс. Бачите? 50 тисяч. Що це? Він вверху написав, перед тим дати листочок, написав 200 тисяч. Це є речовий доказ, ця бумажка є в матеріалах справи. Це вже в палаті, він дзвонить до цієї людини в банку, яка буде отримувати зараз гроші. Питається, як заходити, і куди гроші заносити. Описує того, хто буде нести хабар. Це вже банк. Підприємство.
підприємець дав телефон, щоб пересвідчитися, що дійсно ця людина прийшла. Вона не є учасником кримінального провадження, тому обличчя закрили. Похресник Варденця Степан Білян спростував побачене, аргументуючи тим, що Ігор не вимагав хабар, а просив повернути гроші, які колись позичав. Мовляв, з власником аптеки вони кілька років тому купили на двох дороговартісний апарат. Однак через те, що він не приносив доходу, Ігор захотів повернути свою частку.